речах, і політика саморегуляції має базуватися дійсно на реальних речах, які є в країні. Тому що от, ми всі це казали, ми маємо це визнати. Да, Україна – це бідна країна. Ну так, десь біля дна. Бідна країна. Значить, якщо ми бідна країна, ми маємо виходити, причому з високим рівнем, абсолютно погоджуюся з ним, не можна про це забувати, високим рівнем сприйняття побутової корупції. Ми це сприймаємо нормально, на всьому побутовому рівні. От я просто завжди дивуюся, коли розумні люди, експерти, вважають, що от навколо може бути субота, а отут четвер. Ну не буває так. Ну не прилетиться фея до нас з цим четвером. Все одно, якщо навколо субота, то у нас буде субота, от і все. Якщо навколо нормальний рівень сприйняття побутової корупції, у нас буде нормальний рівень побутової корупції. Якщо навколо монополізований бізнес, який абсолютно ніяким чином не пов'язаний з бізнесом, з економікою. Ну не пов'язаний. Ну хорошо, все одно ми ж при все одно це буде. Значить, яким чином зробити? Да? Виходити з реалій. Тобто, виходити просто з реалій. Як зробити більш дієвим органи саморегуляції? Інституціональна підтримка. Ну неможливо, ну слухайте, от комісія журналістської етики в цьому році буде 14 років. О 14. Я свого часу, коли комісія тільки починалася, і всі критикували, що що зробила ваша комісія, я з 2002 року була в комісії, і кожного разу от я правда вважаю, що я є патріотом комісії, я кожного разу захищаю комісію. І от кожного разу захищаючи, я казала, люди, от як ви вважаєте, осеред юристів, такий механізм, як Європейський суд захисту прав людини, це ефективний механізм. Так? А ви знаєте, що тільки на 13-му році існування Європейського суду було винесено перше рішення? Так? А ви знаєте, скільки років юбілейного монетку випускав наш Нацбанк у зв'язку з цим Європейським судом? Тобто, ну все одно, це дійсно це не буде за рік, за два. Так? 40 років по пустині. Якщо ми вважаємо, що наша мета прийти до ефективного механізму саморегуляції, якщо ми вважаємо, що це питання нашої взагалі людської самоповаги, що ми не скот, який має хтось, супергеній Порошенко, супергеній Юра Артьомова, супергеній ще якийсь, заганяти як отару, да, на убой. І ми маємо казати, що які ще нам потрібні санкції? Та розстріл, ну господи, ну розстріл на розсидіть. Давайте будемо виводити менеджера там групами і розстрілювати. І виводіть їх до тих пір, як каже Богдан Черва, до тих пір, поки з'явиться новий якийсь там тип, клас, який скаже, Боже, як я боюся, що зараз мене цю тару поженуть. Ну не буде цього. Значить, безперечно, що ми маємо говорити про інституціональну підтримку. Чи повинна до цього процесу долучатися держава? Да, от якраз нещодавно Телекритика проаналізувала, правда старенький, але звіт Харашті з цього питання. Да, в дуже багатьох країнах там держава долучається. Різний досвід. У Великобританії держава намагалася долучитися у спосіб регулювання, саморегулювання. Що там? Конфлікт. Просто в спільноті в цей конфлікт, в саморегулюванні конфлікт. І от там, де держава, це завжди слон посудної лавки. Ну не можемо ми сказати, що у нас просто якісь державні мужі, вони спускаються до нас з небес, з німбом і таке решта. Тому все одно, в який спосіб держава ефективно долучається, вона фінансує. 30%, 50%. Да. І от так ж саме, той же самий місто. Тобто наша ситуація, государство могло би. Може фінансувати. Слухайте, якщо ми можемо собі дозволити викинути там десь 10 мільйонів на рятувальну операцію 200 людей в Катманду, то я думаю, що десь там якісь там 2-3 мільйони гривень ми можемо профінансувати орган саморегуляції цієї країни. Ну, ми протестували проти того, що существувала комісія по моралі, і да, і не говорили о том, да. Функції. Якщо ми з вами відкриваємо закон про захист суспільної моралі в старій редакції, то що ми там побачимо? Що має розглядати, які питання має вирішувати комісія ОНЕ? Він мав вирішувати, чи є цей матеріал еротикою, чи є він порнографією. Все. Але він чомусь вирішував купу інших питань, тому що був такий класний організатор пан Костицький. Хорошо, а що в нашій ситуації государство повинно тоді фінансувати? Що комісія по журналістській етиці вирішує?
Ну вот просто одно из критик, почему мы протестовали против комиссии по морали, мы говорили о том, что мораль — это сфера саморегулирования, да, государство не должно участвовать там, оно не должно иметь. Тут ты говоришь, в принципе, оно не ты говоришь о другом, оно не должно участвовать в определении, призначенні, воно не може визначати питання, воно не може визначати ось це все. Але воно може сказати, що ми вам, наприклад, 30-50% вашого бюджету ми фінансуємо. Далі ми маємо сказати, окей, значить, тоді всі організації, які зацікавлені, і той же самий ІТК, і той же самий НАМ, і ОВПП, які абсолютно не зацікавлені, і одразу про це чесно казали, не зацікавлені у фінансуванні комісії, органу саморегулювання, будь-якого, все одно. Тобто хтось прилетіти і подарити мішок. Чи потрібно законодавчо закріплювати механізм саморегулювання? От те, що стосується редакційних рад, і те, що стосується редакційних інститутів, неправда. Значить, що є? Що є? Є, вибачте мені, декларація. Це одразу після прийняття закону про телебачення і радіомову цієї норми завжди казалося, люди, це декларація, це пуста фішка для того, щоб держава хотіла зробити отак, а ми, значить, вигавкали мінімально, ми зробили отак. І все. Ну це ж було по-чесно. Що? Значить, в чому питання? От, законодавчо, в чому питання? Я вам скажу прекрасну річ. Комісія журналістської етики на прохання телеканалу «Інтер» в минулому році намагалися ми розробити для них редакційний статут. Це була вимога журналістів Ньюзруму, виключно для Ньюзруму. А в чому питання? А вони не зобов'язані. А чому? Вони не зобов'язані мати редакційний статут, вони не зобов'язані мати редакційну раду. Знаєте чому? Всі ми знаємо чому. Всі, хто пов'язаний якимось чином з телеками, да? Ми всі знаємо чому. Та тому, що є окрема юридична особа, яка виробляє Ньюзрум, звичайно, і є окрема телеканал, і окрема юридична особа, яка має ліцензію на мовлення. Та юридична особа, яка має ліцензію на мовлення, вона має редакційну раду дві людини. І все, їх це все влаштовує. Як і змінити? Правильно, оце законодавче. Оце зміни до закону про телебачення. Що должно бути, щоб і не тільки про телебачення. Тому що згадайте ще ситуацію НЯМ. Коли УНЯМ вимагав редакційного статуту редакційної ради, що сказав власник, пошли вон. Не положено, не передбачено. Тому, абсолютно, тому тут питання в тому, що має бути оце законодавче закріплено як перший шаг, перший крок реальної саморегуляції, механізму саморегуляції на першому рівні. Це в усіх ЗМІ, там, де є редакція, будь-яка редакція, не юридична особа, яка прив'язана до ліцензії, до свідоцтв, до ще чогось, а саме, де є виробник якогось контенту. Якщо ти тільки виробляєш контент, ти називаєшся редакцією, ти хочеш звільнення від відповідальності, передбаченої законом про держпідтримку та соціальний захист журналістів, яка передбачає суттєвий захист, про друковані ЗМІ, про телебачення, про інформаційне агентство, про інформацію, ти хочеш собі захист, хочеш сказати, що ти журналіст, будь ласка, покажи. Так, покажи свою редакційну раду, покажи свій редакційний статут, покажи, що ти підписався, чи ти фрілансер, покажи, що ти підписався під етичним кодексом. Все, от тоді ти журналіст. А це що означає? Це означає, що якщо ми вносимо зміни до формулювання, хто такий у нас журналіст, це людина, яка професійно, систематично займається професійною журналістською діяльністю, так, і зокрема ми вносимо от якийсь цей пункт, який би передбачав створення в редакції або підпорядкування її в професійному журналістському середовищі, підпорядкування її статуту. То що це означає? Якщо, наприклад, НСЖУ, НМПУ, вони мають свої кодекси етики, таким, ну, вони підписалися під загальним кодексом етики, то це означає, що коли ти підписуєшся як член НСЖУ, да, ти підзвітний цьому кодексу, зокрема. Якщо ти знаходишся в редакції, яка має свій редакційний статут і свою редакцію, ти підписуєшся під цим кодексом. Ось тобі механізм саморегуляції початкового рівня. Що робити комісії? Все ж таки, оце про що ми казали, ми маємо виходити з наших реалій. В усьому світі існує перший механізм, перша сходинка, можна сказати, комісія з розгляду скарг на пресу. Комісія з розгляду скарг. Є скарга, є розгляд, у нас цього немає.
У нас цього немає, реально у нас немає цього. Якщо у нас представник брюссельської цієї комісії, грубо кажучи, там є, ну, комісія Брюсселі, він каже, скільки, на питання, скільки у вас часу займає, я подаю справу, як читач казати, а комісія її розглядає добу. Ви мені скажіть, я можу відписувати ці скарги за добу? Та не можу. Ну, бо, по правді, це 47-е моє громадське завдання. Да? І так само кожен з нас. На що ми хотіли вийти, коли Мостовий пропонував ввести 5 представників від комісії, від громадських організацій? Ми намагалися залучити інституціональний механізм, організаційний механізм, що щодо членів НСЖУ буде виписувати проекти рішень, забезпечувати діяльність комісії НСЖУ. Що НСЖУ візьме або якусь ставку створить, або ще щось, або буде за рахунок своїх сил. ННПУ – значить ННПУ, НАМ – значить НАМ, ІТК – значить ІТК. Друковані – Погорєлов, Асоціація Погорєлов. А тепер давайте подивимося на результати роботи. Да? Ну, ми не справилися з цим, бо жодна з організацій цих наших, вона теж не має соціальної можливості, вона теж бідна. Ти спробував НСЖУ створити окрему посаду. Ти сядь і порахуй, скільки це коштує. І все. І в тебе відкладає будь-яке бажання, що створювати. Тому питання грошей, воно є. Значить, те, що стосується комісії з розгляду скарг на пресу, це наше, я вважаю, пріоритетніше і перше завдання, яке ми маємо виконати як комісія. Тобто швидкий ефективний розгляд. Тоді буде довіра, тоді буде кількість скарг, тоді буде все решта. Хто звертається? Один з останніх, ви пам'ятаєте, пан Новинський. Ми розглядали це на засіданні КЖЄ щодо того, що робити з плюсами. Кількість скарг на плюси зашкалює. І вони по жодному цьому випадку вони не хочуть реагувати, бо їм відповіді немає. Вони не хочуть реагувати і ми не можемо примусити. От тепер про примусити і що робити. Значить, я вважаю, що все ж таки в сучасному світі не може все будуватися на розстрілах. На посадках, на штрафах, на чомусь такому. Ну не може. Бо це означає, що ми всі маємо один одного перестріляти і на цьому припинитися. Да? Тому наша цільова аудиторія, я вважаю, мають бути саме не юристи. Не юристи, телеканалі, чорнівські проєкти, а піарщики. Піарщики. Бо кожного разу, скільки у нас було рішень комісії, кожного разу це, зауважте, це ж було таким чином виглядало, що на полосу газети оце рішення комісії, оце, а оце коментар. Хто ця комісія, хто ці люди, які вони придурки. Мені завжди подобалося, коли член комісії був Микола Вересний. Всі знали Микола Вересний, і вся критика комісії зводилася до того, що хто такий Микола Вересний. І що він взагалі з собою являє. І ще другий відомий був Володимир Мостовий, значить, от він такий-сякий Володимир Мостовий. Тому, якщо є ця критика, це означає, що це чіпляє. Якщо це чіпляє, то це не юридичний механізм, а це саме піар-механізм. Вибачте, якщо ми опублікуємо 100 рішень проти ТСН, то вони будуть змушені щось з цим робити. От і все. Ну куди їм діватися інакше? Якщо буде 20 рішень проти новини з тебе, ну куди їм діватися? Тому от одне системне рішення, яке ми там, ну загалом ми йшли до чого, да? Що ми робимо одне глобальне, системне, класне рішення, всі розуміють, як вони помилилися і починають управлятися, не будуть, треба брати кількістю. От. Тому, що означає кількістю? Це означає все ж таки апарат. От те, про що казав Сергій. Тобто є апарат, є у нас якісь подвіжки. Страху перед владою дійсно не буде. Знаєте, я думаю, що будь-який власник за свій якийсь коксокомбінат буде боятися набагато більше, ніж за свою футбольну команду і ніж за свій телеканал. От і все. Да, телеканал – це піар. Телеканал – це засіб впливу. Футбольний клуб – це засіб впливу. Якщо говорити, що у нас не може бути там багато телеканалів, у нас і футбольних клубів не може бути взагалі. Взагалі. Для них немає фінансової бази. Баскетбольних клубів не може бути взагалі. Хокею не може бути взагалі. У нас нічого не може бути взагалі. Да? Як свого часу показав колись, знаєш, цей Тігіпко, дивишся на економіку. Країна має вмерти. А вона живе. Як живе, непонятно.
Але воно якось живе. Отак само наша саморегуляція, так само наші медіа. Тому те, що стосується корупції, да, те, що стосується політичних впливів, те, що стосується економічних впливів, не позбудемося. Давайте створимо перше і підтримаємо це, те, що стосується комісії. Розгляд скарг. Це перше. Друге, якщо це говорити про моніторинг, так само от у нас буде, я теж сподіваюся, що на найближчому розгляді подана заява була Інституту масової інформації, вони зробили моніторинг АЗ-200, стверджують, що там є політичні порушення. Чого у нас не вистачало в комісії? Нас не вистачало дійсно публічності. Якої публічності? Я так вважаю, як такий багаторічний член. У нас не вистачало публічності розгляду, публічності самих засідань. Щоб у нас саме засідання відбувалося не просто якісь непонятні люди, непонятно о чому, а щоб це відбувалося публічно, з аргументами обох сторін. Ну, дуже це цікаві розмови. Це дуже цікаві розмови між сторонами. Але сторони не хочуть цієї публічності. І вони хочуть ці факти приховати. Більшість хоче приховати факти, що у них є судові позови. Більшість. Дуже мало, що от вони вважають, що це потрібно поширювати, кричати про це і казати, що на них наступ. Більшість, да, знають кошку, що м'ясо з'їла. Вони не хочуть це приховати. І так само вони не хочуть публічності під час розгляду цих питань. І оце питання, що не юристи, а піар. І вже останнє, найостаннє, це зменшення втручання судів від держави. Це найостанніший аргумент, реально. От перший аргумент у нас має бути – це відповідальність. Тобто швидкий розгляд скарг, переконання громадськості у тому, що медіа є відповідальні, формування довіри до медіа або навпаки, як в нашому випадку, в реальному формування недовіри. Недовіри. Коли у нас є дійсно 25 скарг, коли у нас є 100 скарг, коли у нас є 25 рішень, коли у нас є 100 рішень, по кожному факту дуже швидко і ефективно. Так само, наприклад, як завжди, ми казали, що може бути ефективним механізмом під час виборчого процесу. От швидкий розгляд скарг. Якщо ти зможеш розглянути якісніше і швидше, ніж суд, то так. Але це забезпечує інституціональність.